ефірі програма «Голос Америки», студія Вашингтон. Вітаю з вами я, Мирослава Гонгадзе. США та Європейський Союз 2 березня одночасно оголосили про запровадження нових санкцій стосовно Росії у зв'язку з отруєнням та ув'язненням російського опозиційного діяча Олексія Навального. Адміністрація Байдена наклала санкції на 7 посадовців уряду Росії та близьких соратників Путіна. Серед них директор ФСБ Олександр Бортніков, посадовець адміністрації Андрій Ярін. Також під санкції США потрапляють 14 російських установ, які причетні до виробництва біологічної та хімічних речовин, повідомив представник Білого Дому. Тим часом нові європейські санкції стали першим застосуванням європейського закону, так званого закону Магніцького, що передбачає замороження активів у ЄС і заборону на в'їзд особам, звинуваченим у порушеннях прав людини. У санкційний список потрапили 4 російські високопосадовці за їхню роль у свавільному арешті, переслідуванні та ув'язненні Олексія Навального, а також в утисках мирних протестів, пояснив Брюссель. Пентагон у понеділок оголосив про новий пакет допомоги Україні на суму 125 мільйонів доларів. Кошти підуть на надання зброї, патрульних катерів та інше оснащення. У заяві Пентагону все ж мовиться, що решта 150 мільйонів, виділених Конгресом на цей рік, нададуть лише за умови, якщо Державний департамент зможе підтвердити, що Україна зробила серйозний прогрес у реформі оборонного сектора. Остап Яриш з подробицями. Новий пакет військової допомоги США, серед іншого, входять 2 додаткові патрульні катери Марк-6, контрартилерійні радари, тактичне спорядження та медичне оснащення. Колишній посол США в Україні Вільям Тейлор каже, це ще раз підтверджує, що США залишається відданими підтримці України у війні з Росією. Ця допомога була затверджена попереднім складом Конгресу, і адміністрація Байдена виконує ці зобов'язання так само, як це відбувалося раніше. That mandate from the previous Congress. Втім, зараз США надали лише частину допомоги. Загалом на 2021 рік Конгрес заклав 275 мільйонів доларів військової підтримки України. Решту, кажуть в Пентагоні, нададуть після того, як Київ продемонструє рішучі реформи в оборонному секторі. Кожного року ми опрацьовували ці умови з українським урядом. Українська влада знає, що це за умови, готова їх втілювати, і ми впевнені, що уряд України їх виконає. Це прописано в законі. Конгрес включає ці положення щороку. Серед змін, які хочуть побачити в Пентагоні, посилення цивільного контролю за військовим сектором, збільшення прозорості та підзвітності в обороні, промисловості та закупівлях, вдосконалення українського армії і приведення її до стану відповідності принципам та стандартам НАТО. Виконання цих умов зроблять оборонний сектор України більш ефективним. Вони покликані зробити Україну сильнішою, щоб вона краще управляла своєю обороною та краще використовувала допомогу, яка надходить. На думку колишнього посла, в майбутньому військова та дипломатична підтримка України може збільшитись. Президент Байден, радник з нацбезпеки Джейк Салліван, держсекретар Ентоні Блінкен, всі вони поділяють спільну думку. Цього не було в попередні 4 роки, тож я думаю, сильна підтримка України продовжиться. Остап Яриш, «Голос Америки». Україна зобов'язалась боротись з корупцією та провести всеосяжну судову реформу в рамках угоди про асоціацію. Успіх цих реформ є умовою надання Україні підтримки за програмою макрофінансової допомоги та процесом візової лібералізації з ЄС. Про це наголосив президент Європейської ради Шарль Мішель, який перебуває з дводенним візитом в Україні. Українські громадяни заслуговують таку судову систему, яка поважає та реалізує верховенство права, яка є відповідальною та незалежною від корисливих інтересів і яка демонструє, що корупція не може бути безкарною, сказав європейський високопосадовець під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу, успіхів, щасливо побачимось завтра.